Ну а тим часом на залізничному вокзалі закрили пункт обігріву. Про це у соцмережах пишуть користувачі. Пункт працював у цілодобовому режимі в окремому приміщенні під паркінгом біля вокзалу Південний. Там можна було зігрітись і випити гарячого чаю. Наші журналісти були на місці і пересвідчились, що пункт і справді не працює. І ось, що розповіли нашим колегам працівники залізничного вокзалу. Тільки що дзвонила дежурний по вокзалу Южного термінала, сказали, що його закрили, перенесли десь на центральний вокзал. Ну хочете, я перезвоню на центральний вокзал? Може, дізнаєтеся, будь ласка. Буквально от на днях їх закрили, а так вони працювали, ну як, було воно. А у зв'язку з чим закрили? Я не знаю. Ну і чому на вокзалі зараз не працює пункт обігріву, ми запитаємо в Руслана Світлого, це директор департаменту соціальної політики КМДА. Вітаємо, пане Руслане, ми вже в ефірі. От чому закрили цей пункт обігріву і коли відновлять його роботу, якщо відновлять? Наразі там був спалах ковіду в цьому пункті. Так, і зараз сьогодні волонтери облаштовують палатку на вокзалі, там будуть приймати всіх бажаючих. Я вважаю, що вона десь до вечора повинна запрацювати, як вона обіцяла. Цей пункт обігріву, він був, це волонтерський проект. Волонтери попросили під волонтерський пост, щоб ми організували. Ми разом з адміністрацією залізничного вокзалу це зробили, але наразі його закрили з причини того, що був спалах ковіду. Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, які пункти взагалі працюють зараз, от на сьогодні, і наскільки вони от під час холодів заповнені? Достатньо заповнені. У нас 33 пункти обігріву, це по-перше. По-друге, у нас є соціальні патрулі, які їздять по місту і допомагають людям, тим, кому потрібна допомога, з чаєм, з теплим одягом там тощо. От. І... скажімо так, десь на 80-70% заповнено у нас ці пункти обігріву. Я вважаю, що при холодах там 20 градусів, як нам обіцяють синоптики, вони будуть заповнені всі 100%. А скажіть, будь ласка, ну от ви кажете 70-80%, а от щоб зрозуміти, в людях це скільки? От скільки людей одночасно можуть зайти, погрітися, випити гарячого чаю ось в такому пункті обігріву? Ну дивіться, на Суздальській у нас розраховано на 400-450 осіб. Зараз там десь 80-90 місць є свободними. Так? В кожному районі по-разному, звісно. Ну, великий, от я був в великому пункті на Оболонському районі, там дуже великий пункт, і там, я думаю, що може вмістити і 200-300 людей. Тобто я вважаю, що у нас проблем взагалі з... ну, з тим, щоб люди туди не влізли фізично, не буде. Зрозуміло, дякую.